Thank you.
хочеш. А тепер ми маємо пасту. І дієвиць ми без проблем дуже близько розглядаємо. Як і поступати новорічну фотосесію? Хіба ж дарма купила Нікон 10 тисяч? Напасть якась. Написати кому? Чи що? Певно напишу бабі Зі. Вона теж не красуня. Може, хоч порадою поможе. І зато не хотіла клавіатуру випускати. Я погодилась допомогти, бо й сама мала таку шкалету. І вирішили вони зустрітися в чаті, а в реалі. Що останнім часом рідко так. Через годину разом із тупою до хатини Кікіпри приземлилась баба Яга. Уся при параді, але принесла з собою багато снігу. Let me take a selfie. Я просто хотел.
Ти не
надії. Направду, час неблаганний, він неупинний, і 2015 рік для нас промайнув, як одна мить. Ми з вами дуже зробили багато добрих справ, корисних справ. Я хочу звернутися і до випускників, і до наших учнів, що ви маєте гордитися, що ви є учні нашої школи, я вас навчаю. Такі прекрасні, чудові вчителі, які вам віддають все, навіть і на протязі цього календарного 2015 року. У вас лиш можуть бути добрі спогади і ті знання, і той розум, і ту творчість, яку вони віддали вам, вона знадобиться вам на майбутнє. І в такій аудиторії, чемній, скромній, я хочу щиро подякувати всьому колективу і вчителям за їх таку плідну і творчу працю. Бачите, сучасність і сучасність. І я вважаю, що учням 11 класу, 10, 9, 8 класу вдалося цереморічне представлення, новорічна феєрія, казка від навпаки. Деколи так буває, що я говорю, і діти роблять від навпаки. А тут прекрасно вдалося вам відпочити на протязі невеличкого часу. І повірте, що я щиро хочу вас привітати з новим наступаючим 2016 роком. Говорить про те, що цей рік буде мавпочки. Мавпочки червоної, мавпочки дуже рухливої і мавпочки мінливої. То нехай той рік вам несе все те, що ви собі задумали, і нехай воно вам здійснюється. Але нас очікують наші християнські і різдвяні свята. То нехай то зорі, нехай то світло Вифлеємської зорі посяває вам добром, любов'ю і великою надією у краще майбутнє. Бо все ж таки ми віримо і надіємось, що ми жити з вами будемо краще, і все в нас буде добре. У нас буде мир, спокій у наших душах, у наших родинах, у наших домах. Ну, артистам я дякую, що вони зорганізувалися, представились, представили нам так, але все одно, хоча вони самостійно це зробили, але під керівництвом своїх вчителів, наставників і класних керівників. Подякували нашим артистам. Thank you.